Доброго дня! В ефірі новини. Ми продовжуємо інформувати вас про події вівторка, 3 липня. В студії ведуча Світлана Поробок. Нову теплоелектростанцію відкрили сьогодні у Кам'янці-Подільському. Її будували 2 роки. Гроші, а це 400 мільйонів гривень, у кредит надав Світовий банк. Теплоелектростанція вироблятиме 45 МВт енергії. Це дозволить місту на 60% економити газ та заощаджувати 115 мільйонів гривень на рік. Ось так виглядає теплоелектростанція, яку сьогодні відкрили в Кам'янці-Подільському. А це головний пульт керування ТЕС. Тут зведені всі її параметри, керуватиме пультом черговий інженер. Ця теплоелектростанція буде працювати на дерев'яній трісці, а також на пелеті. Пелета буде різна. Солома соняшна, перегріта вода через турбіну ОРСІ, це органічний цикл Ренкіна, буде виробляти електричну енергію плюс теплова для міста. Електрична буде 1,6 МВт, і теплової буде 15 МВт. Прапатрон знайшли археологи на території Меджибіської фортеці. Про це повідомив директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олег Погорілець. За його словами, знахідка датується 17 століттям. На цьому відео ми бачите знахідку археологів. Про неї розповідає Олег Погорілець. Цю неділю наші співробітники, археологи віднайшли дуже цікаву річ, яка має всесвітнє значення, тому що ми віднайшли перший прапатрон. Тобто той набій, який використовується зараз в сучасній зброї, але в 17-18 столітті він виглядав зовсім по-іншому і використовувався як спочатку засипка пороха в ствол, потім пиш, потім куля, потім знов пиш. Ми ж віднайшли уніфікований патрон, який придумали козаки вже в 17 столітті. Це куля, яка прив'язувалася ниткою до паперового патрону, що збільшувало швидкість стрільби в 10 разів. Ось саме такий патрон ми і віднайшли. А цінність його в тому, що в усій Україні та практично всій Європі таких патронів немає. Це один із самих ранніх патронів, які відомі сьогодні людству. Консультацію психолога «Просто неба і безкоштовно» сьогодні отримали хмельничани. У сквері імені Шевченка відбулася зустріч з Антоніною Віговською. Вона – психолог Хмельницького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Тема бесіди – «Літо-літо, де дітей подіти?». Вона інформувала батьків про те, як організувати дітям літній відпочинок. Тема вибрана перша, дуже актуальна, і звучить вона так – літо-літо, куди дітей подіти. Тому що ще попереду 2 літніх місяці, і я думаю, що більшість хмельничан, які мають діток, і не одного, звичайно, турбує питання, куди на літній період подіти дітей. Зараз дуже багато гнучких цінових систем, пільг, різноспрямування табори, тому що є і комп'ютерні, і спортивні, і просто освітньо-розважальні заклади літні. Тому вибирайте на свій смак, але пам'ятайте, і я про це буду зараз з батьками говорити, що велика роль – це ваша особиста ініціатива. Більше про прийом психолога «Просто неба» знає моя колега Ірина Хижа і розповість про це у випуску новин о 19-й. Збір пластикових кришечок для придбання протезів пораненим на сході бійцям в обласному центрі тимчасово призупинили. Про це повідомила хмельницька волонтерка Тетяна Баско. За її словами, волонтери чекають продовження міською радою договорів оренди приміщень у торговельному центрі «Дитячий світ», де раніше збирали кришечки. Нагадаю, пластик в Україні забирає благодійний фонд «Лелекера». Їх він віддає на переробку, а підприємство-переробник повертає гроші за сировину волонтерам. За ним пораненим на сході військовим купують протези. Стартував всеукраїнський громадський проєкт зі збору пластику у Хмельницькому влітку 2015 року. Вже і держава звернула увагу на наших хлопців без рук і без ніг, і є вже програма про безплатне протезування хлопців. Але все-таки актуально залишається збирати пластикові кришечки, бо далі продовжується збір іменно з цією метою. Костянтину Дедері зі Львова куплений дуже складний суглоб колінний, і йому поставлений це за кошти пластикових кришечок. Так само, але от наш
перший земляк, це Сергій Тимощук із Славутського району, він круглий сирота, йому поставили самому першому, поставили повністю протез ноги за кошти пластикових кришечок. Коштів треба було 8 тисяч євро. Комедію «Розлучення по-французьки» за п'єсою Франсуа Кампо покажуть хмельничанам актори Львівського обласного музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича. Про це розповів директор театру Микола Гнатенко. За його словами, постановку львівські актори готували разом з колегами Сєвєродонецького театру, що на Луганщині. Прем'єра п'єси «Розлучення по-французьки» у Хмельницькому обласному муздрамтеатрі відбудеться сьогодні о 18:30. Хмельничани зможуть побачити виставу Франсуа Кампо, французького автора, «Розлучення по-французьки». Цю виставу здійснили постановочна група з міста Сєвєродонецьк, це Луганськ, де є евакуований театр. І вона відбулася в рамках «Україна, змінимо Україну, Схід і Захід разом». Цю ж саму виставу восени побачить сєвєродонецький глядач. Це надзвичайно насичена подіями вистава. Чоловік з дружиною розлучається, він йде до молодої коханки, про це узнають діти, і мама, і хочуть щось змінити. Але все, як завжди, в легкій комедії положень закінчується дуже добре. Хмельницький майстер спорту міжнародного класу судномоделізму Юрій Гракавенко готується до чемпіонату світу. Його влаштовують раз у два роки, і цьогоріч чемпіонат відбудеться 30 серпня в Румунії. До цієї дати Юрій Гракавенко планує закінчити модель ракетного корабля «Бора», яка складається із близько тисячі елементів та виготовляється в масштабі 1 до 350. Зараз ви бачите саме цю модель, з якою Юрій Гракавенко виступатиме на чемпіонаті світу в новому для себе класі – С8, тобто класі моделей, виготовлених із дерева, металу та поліефірних смол. Для мене зовсім нова робота. Раніше такі моделі не робив, це я роблю перший раз. І це новий клас в наших змаганнях, тому я розраховую на добрий результат. Вже в процесі мені стало дуже цікаво поборотися, бо модель хоч і маленька, але складна для, так як вже казав, для фарбування і дуже багато дрібних деталей. Модель складається, я ще не рахував точно, але десь до тисячі нових деталей буде в цій моделі. Чемпіонат Державної прикордонної служби України з універсального бою стартував сьогодні у Хмельницькому. Впродовж 4 днів до 6 липня на базі Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького змагатимуться 25 команд з 7 регіональних центрів. Кожен з учасників чемпіонату долатиме смугу перешкод, вправлятиметься в стрільбі з пістолета та матиме поєдинок з кікбоксингу у ринзі. Подробиці розповість Ірина Аріон. На плацу Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького вишукувалися учасники 4-го чемпіонату з універсального бою. Цьогоріч у Хмельницький приїхали 102 прикордонники з усіх областей України. Спочатку соревнування проводиться в отрядах, потім збірні команди приїжджають сюди і виходить, що в нас 25 команд приїжджають на соревнування. Ми захватуємо учасників, де-то тут приїхало, де-то 100. А в принципі, коли проводяться соревнування серед своїх підрозділів, то це де-то 500 чоловік. У команді, яка представляє Національну академію Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького, 6 курсантів. Дмитро Мінеско минулого року посів на змаганнях 3 місце. Цього року вже тренувалися по даному виду спорту, підтягували боротьбу, ударну техніку. Цього року налаштовані тільки на перше місце. Ці змагання вони розвивають, можна сказати, фізичні якості прикордонників, допомагають їм долати складнощі, які можуть відбутися на державному кордоні по затриманню правопорушників, та і так у житті вони знадобляться. Ось тут, на території майбутнього стадіону Національної академії Державної прикордонної служби, для кожного з учасників чемпіонату змагання розпочинаються зі смуги перешкод. Далі йде стрільба, потім на них чекає ринг. Найважче, напевно, це ця смуга перешкод, як після неї ще два раунди тебе чекає в ринзі, тобто після цього ти прибіг, тобі вже і дихання збите, і
моральний якийсь, ну, на характер вже виводиш. Оцінки у нас, як є такі, є бали, два, як є чисті перемоги, є перемоги, коли удушаючим прийомом можуть можуть больовим прийомом виграти змагання. І якщо у вас буде, ну, нема чистої перемоги, то є судді, судять як по балах, як вони більше, хто більше заробить балів, той перемагає в даному поєдинку. Серед тих, хто приїхав на змагання, 48 учасників бойових дій на сході України. Юрій Злобін з Одеського загону морської охорони був на Донбасі у 2014-му. Починали з Маріуполя, потім був Новоазовськ, Гранітне, Успенка, і там дуже багато було місць, да, Сонячне було. Використовувати ті навички і ті знання, які там, тут, ну, трошки недоцільно. Це, ну, різні речі. Там, ви розумієте, там є ворог, а тут якби всі колеги, тут дещо такий спортивний азарт і якась спортивна боротьба. Затримання правопорушника на кордоні безпосередньо часто стикаються прикордонники з тим, що потрібно його переслідувати по пересічній місцевості. Для цього і застосовується смуга перешкод для підготовки. Тобто перешкоди підбираються такі максимально близькі до тих, які можуть зустрічатися в службовій діяльності. От. А безпосередньо для того, щоб затримати порушника, який чинить супротив, необхідно застосувати прийоми рукопашного бою. Змагатимуться перекордонники 4 дні до 6 липня. Тоді стануть відомі імена переможців цьогорічного чемпіонату. Ірина Аріон, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. На цьому ми з вами прощаємося до 19-ї години.